У Хусті вулиця Садова веде до села Зарічне, яке теж відноситься до Хустської міської ради. Дорога ж тут розбита і давно потребує ремонту. Однак наразі турбує інше – хто і чому територію від дороги до річки Ріка перетворив на суцільний смітник. У соцмережах місцеві б'ють на сполох, адже береги ріки засмічені не на жарт. Люди нарікають на місцеву владу, нібито вона не допрацьовує на околицях міста. Вони задають і ряд питань. Чи потрібно наказувати тих, хто створює і накопичує стихійні сміттєзвалища в зеленій зоні нашого міста? І хто цим повинен займатися? Ці питання ми адресували Хустському міському голові. Далі – пряма мова. На черговій нараді мною дано доручення начальнику житлово-комунального господарства Орісту Бойку і куруючому заступнику Роману Щербану, що нам треба терміново розробити заходи, вони вже їх розробили, ми затвердимо їх на виконкомі і ми повинні оголосити з 1 березня місячник благоустрій та санітарної очистки нашого міста. Адже в цьому році у нас і весна рання. Що стосується цих світлин, мені сьогодні прикро їх бачити, адже це район нашої прекрасної річки Ріка. Я дам розпорядження, щоб ми провели виїзну нараду туди, це за участю і заступника, і плюс я би хотів долучити керівництво фірми «Аве», яке обслуговує повозу сміття, бо мені здається, що вони там дуже серйозно недопрацьовують по питанню підписання договорів по вивозу сміття. Нам вдалося з'ясувати, що сміття від водойми знаходиться досить далеко, та й від узбіччя дороги теж. Ймовірно, у кущі непотріб викидають люди самі. До того ж, цілком свідомо. Хто – питання. За руку ми нікого не зловили. Берегти природу і допомагати владі, акумулювати це сміття десь в одному місці, щоб ми його могли вивозити. І я вважаю, що це ми повинні всі робити, не тільки міська рада, депутатський корпус, а всі. Тоді наше буде місто гарне, чисте і охайне. І на замітку – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.